Добрий день, шановні гості! Ми раді вітати вас у колі нашої великої родини. Сьогодні ми станемо свідками ще однієї історичної сторінки нашого селища. А приводом став наш земляк Самойлович Микола Павлович, політичний і громадський діяч, член Української Центральної Ради, делегат двох перших всеукраїнських з'їздів у 1917 році, сотник армії УНР, борець за незалежність України, який народився 12 грудня 1890 році в селищі Нижня Дуванка. З 1920 року на еміграції у Празі. Музичну освіту здобув у Києві, театральну – в Празі. Був оперним співаком, виступав у празькій опері, театрі імені Садовського, концертував у Західній Європі. Помер Микола Павлович 23 грудня 1951 року. Мітинг з нагоди відкриття меморіальної дошки та вшанування пам'яті нашого земляка Самойловича Миколи Павловича оголошується відкритим. Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запанує ми браття, у сожій сторонці. Душой тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душой тіло ми положим за свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Сьогодні на мітингу присутні гості. Голова тунісської діаспори в Україні, шановний доктор Тарик Аль-Алуві, голова правління громадської організації «Українська ініціатива» Юрій Косенко, керівник осередку громадської організації «Українська ініціатива» в Луганській області Олег Якубов, заступник Нижньодуванського голови Жерліцин Дмитро Кузьмич і представники місцевої влади. Дорогих гостей зустрічаю круглим пишним караваєм, на рушник кладем тарі, а на нього хліб і сіль. Шановливо хліб підносить і, вклонившись, щиро просим, любий гостю нас приймай, хліб гостинний коровай. Слово надається заступнику голови Нижньодуванської селищної ради Жерліцину Дмитру Кузьмичу. Доброго дня, шановні учасники заходу. Хочу звернутися щирим привітанням до наших гостей на нашій благодатній нижньодуванській землі. Хочу також звернутися до вас, шановні гості, зі словами подяки за те, що ви повертаєте нас до наших історичних витоків, що ви робили таку клопітку роботу і так ви повертаєте до нас до історичної пам'яті, віднайшли в архівах відомості про нашого земляка, шанованого, відомого. І за це вам велика шана і подяка. Сьогоднішнім заходом ми започатковуємо вшанування пам'яті нашого земляка Самойловича Миколи Павловича, який вніс великий вклад у національну визвольну боротьбу за незалежність України. Слава йому за це. Дякую.
До слова запрошується голова правління громадської організації «Українська ініціатива» Юрій Косенко. Дякую. Доброго дня. Дуже радий сьогодні тут бути. Це дійсно знаменна подія. І багато має вона в собі підґрунтя, багато різних сенсів. По-перше, ця подія вже вкотре доводить, що земля Луганщини, земля Донеччини – це Україна, це земля, яка породила величезну кількість борців за незалежність нашої батьківщини. І не просто рядових борців, а такого рівня, загальнонаціонального рівня. Це, скажімо, і якщо говорити про Донеччину, там і Микита Шаповал, міністр Української Народної Республіки, був співавтора 4-го універсалу УНР, яким оголосили повну незалежність України. І Луганщина, ну, всі кожного року бій під Крутами. І згадуємо постать Семена Лощенка. А Семен Лощенка – це артилерист, який, мабуть, найбільшим героєм цього бою був. А де він народився, не кожен скаже, що на території Луганської області нинішній Антрацитівський район. І таких прикладів з кожним роком, на щастя, стає все більше і більше, бо активніше вивчаються архіви, активніше проводиться дослідницька діяльність, і ми можемо потихеньку тільки починати усвідомлювати цей масштаб, бачити, як багато видатних борців за незалежність патріотів України народилося на території Донеччини та Луганщини. Безперечно, одним з таких діячів є ваш земляк Микола Самойлович. До речі, його рідний брат теж був борцем за незалежність України, теж оперним співаком, причому світового рівня, який концертував по всій Європі, бував у Сполучених Штатах Америки, тобто це ціла родина така унікальна. А дружина вашого земляка Олена Самойлович, або Олеся, вона і так підписувалась, вона була відомою поетесою. Тобто це цілий пласт, який потрібно досліджувати. І цілком можливо, ще й досі живуть десь їхні, може навіть діти, онуки. Тобто це все те, що потребує вивчення ретельнішого. Я не буду дуже багато говорити, але самі такі головні моменти. Хто він такий? По-перше, як ми вже зазначили, Микола Павлович Самойлович народився 12 грудня 1890 року, помер 23 грудня 1951 року. Тобто якраз знаково, що ми зібралися ось зараз, це фактично обидві дати, між ними ми вшановуємо пам'ять цієї людини в місяць, який є знаковим для його життєвого шляху. Народився він саме тут, помер і похований в Сполучених Штатах Америки, місто Провіденс, штат Род-Айленд. До речі, збереглася його могила, що теж дуже добре, і це дозволяє говорити про можливість повнішого вшанування його пам'яті. Він, як вже сказали, державний, громадсько-політичний і військовий діяч, тобто такі поєднання. І плюс до всього театрал, актор, оперний співак. Член Української Центральної Ради. Це дуже важливо, тому що членів Центральної Ради загалом було не так багато. І далеко-далеко не кожен населений пункт в Україні, навіть місто якесь велике, далеко не кожне може похвалитися тим, що в ньому народився член Центральної Ради такого рівня, такий видатний борець за незалежність. Він також був командиром 2-ї чати конвою командарма армії Української Народної Республіки генерала Михайла Омеляновича Павленка. Нагадую, що на честь генерала Омеляновича Павленка у центрі Києва на Печерську названо велику вулицю, а ваш земляк був фактично його найближчим помічником, належав до найближчого оточення славетного генерала.
того самого, який керував славнозвісним першим зимовим походом армії УНР. Це безпрецедентна подія в історії боротьби за незалежність України. Тому бачимо, що і у збройній боротьбі за незалежність він залишив свій доволі помітний слід. Якби він був там якимось незначним вояком, ніколи він не зміг би зайняти таке становище. Звання в нього було сотника, тобто сотник армії УНР, сотник Запорозького полку кінних гайдамаків імені кошового атамана Костя Гордієнка. А це, ну, не вдаючися в великі подробиці, одна з найбільш боєздатних елітних частин української армії, яка пройшла дуже славний, знаковий бойовий шлях. Тому дійсно є чим пишатися. Він залишив спогади про своє життя і писав, зокрема, після закінчення Куп'янської духовної школи вступив до Харківської духовної семінарії, 4 класи. Потім студент Київського комерційного інституту, 7 семестрів. В 1916-му був забраний до війська. Спочатку революції працював у Тамбовському гарнізоні по українізації і відокремленню українських вояків в окремі військові частини. Тобто бачимо, що людина була свідома з самого початку, з самих перших днів революції, він займався українізацією війська і мав безпосередній стосунок до військового будівництва. Потім, це його пряма мова продовжується, потім був обраний на перший військовий з'їзд у Києві, а там за виборами попав у члени Центральної Ради. Був учасником усіх військових з'їздів. При Центральній Раді займав різні посади. Під час гетьманщини, мається на увазі режим гетьмана Павла Скоропадського, він офіційних посад ніяких не займав, оскільки виступав проти гетьмана Павла Скоропадського. Але коли до влади прийшла директорія Української Народної Республіки, яку згодом очолився від Петлюра, то ваш земляк знову повернувся до активної діяльності у царині розбудови війська і пройшов до кінця весь бойовий шлях української армії, розділив його і був згодом інтернований поляками, опинився на території, яку контролювала Польща. Там він багато всього робив, залишив великий слід у табірному житті українських вояків. Ще одна цікава особливість – ваш земляк Микола Самойлович, як, до речі, сотні інших вихідців з Донеччини та Луганщини, брав безпосередню участь у придушенні злочинного більшовицького повстання на київському заводі «Арсенал». Це теж дуже така знакова подія. В кінцевому рахунку він потім не зламався морально, коли вже опинився на еміграції. Після Польщі він переїхав до Чехії, був пов'язаний з Закарпаттям, яке тоді контролювала Чехословаччина. Скрізь постійно він особисто, його рідний брат, про якого я згадував, його дружина, вони всі працювали на благо української ідеї, робили, що могли, що було в їхніх силах для того, щоб зберігати традицію визвольної боротьби, підтримувати дух і презентувати світові українську культуру. Це завдання було і є, і зараз надзвичайно важливим. В кінцевому рахунку він помер, як я вже сказав, і похований на території Сполучених Штатів Америки. І тут я кому, заступнику голови передаю ось тут більше інформації про нього, вся бібліографія, де що шукати, де в яких архівах. Думаю, що це постать, якою слід пишатися, яка залишила вагомий слід і внесок в історію України. І ваша громада
повинна пишатися таким видатним земляком. Дякую за увагу. До слова запрошується голова тунісської діаспори в Україні, шановний доктор Тарек Аль-Алуві. Здравствуйте, дорогі гості. Спасибо вам за таке прекрасне мероприятие. Сьогодні я стільки узнав про цей чиновник, великий чиновник, благодаря українській ініціативі. Спасибо, господину Юрію, то, що ви робите не тільки для України, і ще для Туніса і інших стран, восточно-африканських стран. Ми хочемо об'явити себе, ми як діаспора, тобто молода діаспора, і ми стараємося теж презентувати нашу культуру в Україні, показати українцям, настільки туніська культура багата і така ж, як і українська. Ми вчора, благодаря господину Юрію Косенку, і українській ініціативі, і Рада місто Сватова нам дали таку можливість, то есть відкрити доску в честь нашого великого поета Абулькасим Щебі. Абулькасим Щебі это тот человек, который вдохновал, то есть народ Туниса для того, чтобы получить независимость от Франции. И его слова до сих пор, то есть они про его слова, то есть знает каждого тунисца, и не только тунисца, и все арабские страны знают про его слова, и эти слова, которые постоянно дают нам энергию для того, чтобы быть против всякой диктатуры, всякие, то есть всякие несправедливость. И я надеюсь и желаю украинский народ только добра от тунисской диаспоры в Украине. Желаем, чтобы была, то есть, достойная жизнь, и чтобы экономика развивалась, и чтобы этот карантин закончился наконец, и все, то есть, нашли себя в экономике. И спасибо вам за гостеприимство. Право відкрити меморіальну дошку надається Олегу Якубову та Жаліцину Дмитру Кузьмичу. Зараз на згадку про наше селище прийміть, шановні гості, невеличкі сувеніри. Нагоди відкриття меморіальної дошки оголошується закритим. Yeah.